Прайм-вечір акценти. Ведуча Катерина Приступа. Продовжуємо вечірній ефір на українському радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Катерина Приступа. Нагадаю, сьогодні вівторок, 26 травня, на годиннику 17:26. Ми працюємо наживо, і тема нашого сьогоднішнього обговорення – відновлення роботи дитсадків у Чернігові під час послаблення карантину. Відвідувати дітям заклади дошкільної освіти у нашому місті за умови дотримання усіх прописаних вимог дозволили з 1 червня. Відповідне розпорядження – підписане вчора, 25 травня, чернігівським міським головою Владиславом Матрошенком. Отож, як працюватимуть дитсадки з 1 червня, яких вимог там мають дотримуватись та про що повинні знати батьки дошкільнят? Відповіді на ці та інші запитання прозвучать у нашій сьогоднішній передачі. І говорити на озвучену тему ми будемо з нашими гостями студії, які сидять зараз поруч зі мною. Представляю їх. Це Олена Горна, Олена Горна, заступниця начальника управління освіти Чернігівської міської ради. Та Світлана Нікітченко, завідуюча Чернігівським дошкільним навчальним закладом номер 1. Вітаю вас, шановні гості. Доброго дня. Також вітаю слухачів і наголошую, що ми працюємо у прямому ефірі, а це значить, що при бажанні ви можете також долучитися до розмови у студії, або поставити запитання до наших гостей, якщо є такі запитання, або ж висловити свою думку з приводу відновлення роботи дитсадків у Чернігові. Для цього нагадаю наш студійний номер 774050. Якщо телефонуєте з мобільного, набирайте код 04662. Ну, або пишіть нам у Viber чи Telegram номер для письмових повідомлень 097-338-99-66. Ну, а ми розпочинаємо обговорення у студії. І я пропоную спочатку озвучити основні моменти, які хвилюють, мабуть, багатьох батьків дошкільнят, а вже потім більш детально зупинимося на правилах роботи дошкільних закладів, тобто на дотриманні вимог, пов'язаних з карантином. Ось такі у нас плани на найближчі 30 хвилин. Отож, перше запитання у мене буде до пані Олени. Чи всі дитсадки Чернігова, а їх це 54, так, дошкільні заклади у нас у місті, чи всі вони готові будуть прийняти своїх вихованців 1 червня, тобто вже наступного тижня, у понеділок? Всі заклади дошкільної освіти нашого міста готуються до прийому дітей з 1 червня. А взагалі, от, враховуючи, що діти не відвідували дитсадок понад 2 місяці, потрібні якісь довідки про стан здоров'я? Я хочу зазначити, що крім рекомендацій, які ми будемо користуватися заклади освіти під час карантину, є ще санітарний регламент для закладів дошкільної освіти. Це основний такий документ щодо правил. І санітарним регламентом не передбачені медичні довідки. Медична довідка передбачена лише якщо дитина перехворіла інфекційним захворюванням. А тимчасова відсутність дитини не потребує медичної довідки. Чи потрібна якась довідка про епідоточення? Чи не хворіли батьки, наприклад, чи сусіди? Також ця довідка не передбачена санітарним регламентом. Якщо в родині хтось хворий на інфекційні захворювання або дитина сама захворіла, то повідомлення надходить до управління освіти, до закладу освіти з лабораторного центру, і ми про такі випадки знаємо, і тоді, відповідно, дитина прийде до закладу освіти лише за наявності відповідної довідки. Угу. Тобто ви знаєте про такі випадки? Так, для таких випадків вони відомі, стають відомі, а тому іншим дітям довідки про епідоточення не потрібні. До речі, якщо є такі випадки, чи ви якось спілкувалися вже з батьками таких дітей, що підпадають під такі випадки, що ось ви зазначили, ну, і що останнім, з ними робити? За період карантину не надходили до нас повідомлення щодо випадків захворювання на інфекційні захворювання.
А от як бути з вихователями, з помічниками вихователів, з іншими співробітниками дитячих садків? Чи їх тестуватимуть на COVID-19, чи якісь довідки їм потрібно буде приносити, чи таке не передбачено? Також тестування не передбачено ні тимчасовими рекомендаціями, жодними іншими документами. Всі працівники закладів дошкільної освіти проходять періодичні обов'язкові медичні огляди. І цього достатньо для того, щоб їх допустити до роботи. А от дітей усіх, ви сказали, всі дитячі садочки чекають вже на дітей. І чи усіх дітей прийматимуть, чи працюватимуть ясельні групи? І також цікавить групи, які вже мали бути розформовані, тобто випускники дитячих садочків, які ось восени підуть до школи, чи їх чекають всі на літо? Діти всіх вікових груп будуть прийняти до закладу освіти. І діти раннього віку, і діти старшого дошкільного віку, вони всі будуть відвідувати за бажанням заклад дошкільної освіти. Яслі також працюватимуть, як і інші групи, так? А чи потрібні якісь довідки від батьків, довідки, що вони працюють з роботи? Також ці довідки не потрібні, оскільки всі повинні бути в рівних умовах. І от, враховуючи те, що ви розказали, пані Олено, взагалі чи є обмеження за кількістю дітей у групах, у групі от конкретні? Тимчасовими рекомендаціями ніяких обмежень не передбачено. Єдине, вказується про те, що треба намагатися мінімізувати кількість дітей у групах. Але не зазначено, скільки це повинно бути дітей. Взагалі-то заклад дошкільної освіти при формуванні груп дотримується нормативів, які визначені законом про дошкільну освіту. Дякую, пані Олено. Тут я хочу звернутися до пані Світлани. Світлана Нікітченко, завідуюча Чернівським дошкільним навчальним закладом номер 1. От, а у вашому садочку групи, там скільки діток у кожній групі? Ну, по скільки дітей? Знаєте, у нас садочок знаходиться в центрі, він завжди був переповнений. Але за попереднім опитуванням, яке ми провели вчора і сьогодні, до нас на перше число планують привезти десь близько 140 дітей. Я думаю, що цих дітей ми можемо, розташовуючи цих дітей, ми можемо виконати всі тимчасові вимоги, які ставить перед нами МОЗ і МОН. Тобто, от за попередніми прогнозами, дітей у групі ви очікуєте? Можете якось так? Так, я можу. Значить, у кожній групі від 10 до 12 дітей. І декілька груп є 14 дітей, батьки. Але попереднє опитування, коли в нас було ще раніше, за тижнів два, то було ще більше дітей було. Але батьки, мабуть, переосмислили все і вирішили все-таки дітей залишити на деякий час вдома, щоб трохи подивитися, як поведе себе інфекційне захворювання подальшому. Пані Олена, а взагалі, от я так розумію, що така робота з батьками, таке опитування проводиться у кожному садочку, так? Взагалі, яка ситуація по місту, що очікується на 1 червня, які прогнози, чи багато дітей прийдуть до садочків? Опитування вже проводилося двічі, ще до 22 травня ми цю роботу провели, організували і надходили відомості про те, що в кожному закладі 70-80% батьків сказали, що вони своїх дітей приведуть 1 червня до закладу дошкільної освіти. Тобто ми очікуємо десь близько 8 тисяч дітей. І я так розумію, що зараз вихователі спілкуються з батьками, так, там пишуть Viber. У групи Viber, так або телефонують, і вони також розказують, чого очікувати батькам 1 червня, чого очікувати дітям. І давайте ми також це зараз проговоримо, тобто безпосередньо зупинимось на деталях правил роботи дитсадків під час карантину. От 21 травня постановою головного державного санітарного лікаря України затверджені тимчасові рекомендації щодо організації протиепідемічних заходів у закладах дошкільної освіти на період карантину у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. І от ця постанова чинна вже з 25 травня, але у Чернігові було прийнято рішення, що дитсадки відновлять роботу трохи пізніше, і от як ми зараз говоримо, з 1 червня.
І от тоді ви, пані Олена, і також Василь Білогура коментували, що цей час відтермінувати відкриття дитячих садків потрібен для того, щоб зробити прибирання у групах, закупити десь засоби там, де їх не вистачає, і взагалі вирішити якісь поточні питання, яким чином будуть там дотримуватися рекомендації МОЗу. От я хочу тепер запитати, що зроблено за оцей час, чи закуплені десь засоби, чи зроблене прибирання? Так, дійсно, цей перехідний період обов'язково потрібен, і це практика, вона застосовується в усіх фактично містах України. Ми спілкувалися з колегами з інших міст, вони теж тиждень взяли для того, щоб підготувати садочки, тому що 2,5 місяці садочки не працювали, то відповідно елементарне генеральне прибирання треба зробити. Дійсно, був проведений моніторинг або ревізія наявності дезінфекційних засобів, мийних засобів, зроблені висновки про те, що там чогось не вистачає. На сьогоднішній день повністю закуплена необхідна кількість дезінфікуючих засобів, мийних засобів, також рідке мило. Тобто все для того, щоб дотримувати всіх гігієнічних правил і вимог. Також в закладах освіти кожен керівник закладу розробив план підготовки до прийому дітей. Я знаю, це і генеральне прибирання, це і опитування батьків, замовлення продуктів буде здійснено, тому що... До речі, про продукти. Да, садок не працював 2,5 місяці, відповідно ж, деяких видів продуктів, якщо там овочі, крупи, то вони в наявності були, то такі продукти, які скоропортящі, вони, звичайно, їх немає в наявності, вони будуть замовлені, і якраз для того і проводиться опитування дітей, щоб знати, скільки ж треба замовити продуктів. Також подбали про засоби індивідуального захисту, тому що передбачено масковий режим, було вирішено, що будуть використані марлеві маски, розроблений механізм їх дезінфекції. Тобто такі роботи підготовчі проведені дуже серйозні. Да, да. На сьогодні фактично серйозні. Управлінням освіти виданий наказ відповідний. І 28 травня – це визначений день, коли керівник закладу повинен відзвітувати про те, що садок підготовлений. Крім того, ще організоване у нас лабораторне дослідження води, хімічні, мікробіологічні показники, лабораторний центр зараз здійснює, тому що теж водою не користувалися, і це потребує щоб впевненості, що вода належної якості для використання. 28 травня ми очікуємо від керівників закладів освіти акти готовності, де вони будуть підтверджувати, що да, дійсно садок готовий до прийому дітей. Пані Світлано, а співробітники вашого садочка от зараз приходили у садочок, робили якесь прибирання. Я чому запитую, бо багато ж хто був у відпустці зараз. Як оце у вас організовано було у садочку? Справа в тому, що всі відпустці, я відпустці. Але ми всі прийшли в дитячий садок, і сьогодні ми робили генеральне прибирання. Хто не встиг, що в нас ще є час, середа, четвер, в п'ятницю це в нас буде завершальний день, все повинно бути готово до прийому дітей. Тому ми провели сьогодні генеральне прибирання з використанням навіть дезасобів. Ну, ми трошки пізніше поговоримо більш детально і про дезасоби, і як взагалі має відбуватися, як мають перебувати діти у групі, у дитячому садочку, на території дитячого садочку. А от спершу хочу запитати, взагалі, що потрібно знати батькам, що вони повинні принести до дитячого садочку, коли приведуть своїх дітей 1 червня. Чому запитую, бо от читала відгуки у коментарях у Фейсбуці стосовно відновлення роботи дитсадків.
випадків. І от, зокрема, Валентина Вірьовкіна пише: нас оповістили, що потрібно обов'язково кожній дитині одноразові рушники, індивідуальне мило та дезінфектор. На що Поліна Могінська тут же у коментарях доповнювала, що а нам ще треба 5 пар одноразових перчаток для персоналу. От, хочу запитати, чи мають батьки щось приносити у дитячий садочок, чи це індивідуально кожен садочок вирішує сам? Ну, є загальні правила, що потрібно дитині в дошкільному закладі. Це і змінний одяг, і змінне взуття, і якісь елементарні засоби особистої гігієни, це ті ж самі хусточки паперові. Також ми просимо, щоб батьки з розумінням поставилися і дали дитині дійсно паперові рушники, тому що тимчасовими рекомендаціями заборона да, тканинних рушників. Закупити паперові рушники на сьогоднішній день, це треба пройти певні процедури, і на 1 червня ми не встигнемо закупити ці паперові рушники. Тому батьки, я думаю, з розумінням поставитися до цього питання, і діти будуть забезпечені одноразовими рушниками. Стосовно рукавичок, дезінфекторів, рідкого мила, всі забезпечені в наявності в закладах дошкільної освіти, все це є. Пані Світлано, хочете доповнити, так? Я хочу сказати, що? Я не знаю, хто це таким міг написати, але в нас всі дезінфектори є, всі дезасоби в нас є. У нас дійсно єдина проблема, то це проблема із паперовими рушниками. Тому що санітарним регламентом передбачено звичайні тканеві рушники, але тут рекомендовано нам використовувати тимчасовим рекомендаціям використовувати паперові рушники. І тільки тому, що це все грає, час грає не для нас, ми вирішили звернутися до батьків. Але хочу вам сказати, що я сьогодні зв'язалася з однією благодійною організацією, і вони мені теж допоможуть. Я не можу сказати, скільки вони мені можуть допомогти, але я думаю, що вони мені допоможуть. І хочу сказати, що батьки в нас теж такі, вони відкликаються на, якщо це розумне рішення, якщо це для, всі ж розуміють, що це для здоров'я їхньої дитини, то я думаю, що батьки нам допоможуть в цьому питанні. І якщо треба принести одні тільки рушнички, то для їх це не буде проблема. А решту маски все в нас все є. Так, звичайно. Тим більше, що діти в масках не ходять, ходять тільки працівники. Працівники забезпечені. Які проблеми? Проблем нема. Добре, дякую, пані Світлана. Нагадаю, що тема нашого сьогоднішнього обговорення – як працюватимуть з 1 червня дитсадки у Чернігові. Отож, іще раз наголошую, звертаюся до наших слухачів, якщо хтось має запитання до наших гостей або має зауваження по темі, телефонуйте. Ми також хочемо почути думку батьків, чи поведете ви своїх дітей у дитсадок 1 червня. Для цього ще раз повторюю наш студійний номер 774050, код Чернігова 04062. Або пишіть нам у Viber чи Telegram, номер для письмових повідомлень 097-338-9966. Налаштовуйте свої радіоприймачі на Чернігівську хвилю Українського радіо в діапазоні FM у Чернігові на позначці 98,2. Це я кажу для тих, хто ще не з нами. У Ніжині 92,2, у Прилуках 105,7, Бахмачі 91,5, Новгороді-Сіверському 101, Холмах 106,1 і у Сосниці на хвилі 103. Також зазначу, що відеоверсію нашого спілкування у студії можна переглянути у Ютубі на каналі Українське радіо Чернігівська хвиля. А ми продовжимо нашу розмову за декілька секунд. Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Катерина Приступа. Наш вечірній ефір триває. Перед мікрофоном Катерина Приступа. І на Українському радіо «Чернігівська хвиля» ми продовжуємо говорити про роботу дитячих садків з 1 червня. Нагадаю, що поруч зі мною у студії наші гості – це Олена Горна, заступниця начальника управління освіти Чернігівської міської ради, та Світлана Нікітченко, завідуюча Чернігівським дошкільним навчальним закладом номер 1. І от продовжити нашу розмову я пропоную з того, щоб проговорити, як будуть
зустрічати дітей 1 червня у дитсадках. Пані Світлано, розкажіть, як мають приводити батьки? Тобто батьки мають бути у масці, наскільки звичайно. Я знаю, дитина може бути без маски. Так, і чи мають право заходити батьки до дитячого садка, до приміщення? Ви знаєте, ми сьогодні розробляли такий приблизний алгоритм, як ми будемо зустрічати дітей. Хочемо з практики сказати так, що дітей будемо ми зустрічати при вході на територію дошкільного закладу, при вході, не до приміщення, при вході на територію дошкільного закладу. Медсестра буде вимірювати дитині температуру безконтактним термометром, і діти разом з своїми батьками будуть проходити до свого майданчика. На майданчику їх буде чекати вихователь. Вихователь буде візуально дивитися на, як почуває себе дитина, запитує про здоров'я батьків, і все, батьки залишають дітей і йдуть спокійно на роботу чи додому. Якщо температура буде 37,2, діти прийматися до дошкільного закладу не будуть, і батьки про це знають. Тобто одразу будете вимірювати, звичайно, якщо така температура, звичайно, відправляти додому. Звичайно, так? Далі, коли дитина піде у дитячий садок, як там, що там відбуватиметься? Як будуть вдягнуті співробітники дитячого садка, вихователька? Чи має вона бути у масці, помічник вихователя, чи в рукавичках, чи спеціальний халат? Що на ній має бути? Хочу вам сказати, що ці вимоги не відрізняються від вимог санітарного регламенту. І звичайно, що одна проблема в тому, що вихователь повинен і помічник вихователь повинен бути в масці. Оце одна проблема. А так всі ті вимоги, які є відповідно до санітарного регламенту, вони всі вирішуються і вони всі виконуються. Тому таких особливих якісь там вже таких прерватив не буде. А от стосовно іграшок, заборонені так, м'які іграшки, так, є такі, є чи такі, можна з собою приносити іграшки? Хочу вам сказати, що ви знаєте, це не тільки тимчасові рекомендації, але й санітарними регламентами. На час епідемії, то м'які іграшки, іграшки, які не можна обробляти. То вони, звичайно, на цей час вони забираються із вживання дітьми. А от ви сказали, що масок у вас вистачає стосовно того, що у масті повинні вихователі 2 години в одній масті так знаходитись. Ну, справа як це буде вирішуватися, чи вони будуть там на місці їх так прати, прасувати? Я розумію ваше питання. Справа в тому, що в нас будуть марлеві пов'язки, а згідно рекомендацій марлеві пов'язка від 2 до 4 годин. Ну, ми так сьогодні вирішили, що вихователь буде в масті 3 години. В нас є спеціально посудина для замочування, для прання і замочування масок. Вона побула у цій масці, вона положила, є маски, окремо чисті маски і є маски використані. Вона всі використані маски буде складати окремо у пакет, потім вона може їх випросувати і замочити дезінфектор, і все. Тобто вихователі вже навчені, як звичайно правильно утилізувати звичайно, все так і що з ним робити. Звичайно. Так? А от стосовно співробітників дитячих садків, яким за 60 років, чи багато таких співробітників і чи працюватимуть вони? Є. Спершу запитання до пані Олени, ну взагалі, чи багато їх, таких людей, якщо працюють у дитячих садках у нашому місті? Так, да, ми дійсно здійснили моніторинг у нас працюючих у закладах дошкільної освіти. Близько 3000 осіб, яким 60+, около 200. Тобто це невеликий відсоток людей. Більшість з них займають такі посади, які в силу своїх обов'язків трудових вони не контактують з дітьми. Ось інші, а це помічники вихователя, музичні керівники, вихователі, які безпосередньо мають контакт з дітьми, то питання буде вирішуватися кожним керівником на місці у різний спосіб. Міністерство освіти і науки України дало нам рекомендацію створити для цієї категорії працівників гнучкий графік. Також деяким буде запропоновано використати щорічну основну відпустку.
когось за їх бажанням переведуть на іншу роботу, на іншу посаду, щоб вони не контактували з дітьми. Ось саме в такий спосіб буде вирішено це питання. Пані Світлано, коротко, у вашому дитячому садку багато таких співробітників? У нашому дитячому садку 4 такі співробітника. Одна піде в відпустку, одній ми запропонували гнучкий режим, і одна у нас буде переведена на іншу роботу на час карантинних міроприємств, щоб поменше контактувати з дітьми. Тобто ви знайшли вихід із ситуації. Але всі будуть працювати, всі будуть працювати. І мені колеги підказують, що у нас є телефонний дзвінок, то давайте послухаємо, що нас хочуть чи запитати, чи повідомити. Алло, говоріть, ви у прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, я услышала по телевізору, везде садики відкривають, и дают все полностью. И это самое, почему наш садик, заведующая, сказала покупать одноразовые полотенца и салфетки одноразовые. Про це проговорили. Ми щойно проговорили про це, так що процедура затягнеться, процедура закупівлі серветок і закупівлі паперових рушників затягнеться надовго, бо це тендерна процедура, розумієте? А нам треба це вже на перше число. Тому ми звернулися із проханням до батьків. Правильно, це... прохання, але не приказним порядком. Ну, приказ – це коли пишеться з печаттю, а коли у вас прохання, то це зовсім інше. Добре, ми вас почули, дякуємо за дзвінок, а ми продовжуємо розмову у студії. І стосовно такого питання, як зберігати дистанцію у дитячому садку між вихованцями і вихователями, чи взагалі, чи це правило, його можна виконати взагалі, чи ні? Як збираєтесь робити? Ну, ви знаєте, я хочу сказати вам з практики, що я не гарантую виконання вам цього правила, тому що це малі діти, і їм неможливо сказати, чому він не може поговорити з Ванією, якого він не бачив 3 місяці, або із Сашою, за яким він теж дуже скучив. Вони скучають і за вихователями. Звичайно, ми будемо намагатися і в ігровій формі, і все пояснювати, причина чому і як себе поводити в умовах такого карантину. Але діти є діти. І, звичайно, вони будуть контактувати між собою. А от стосовно контакту з вихователями, чи будуть вони допомагати дітям там щось там, чи вдягти, чи поправиться, чи щось? Ну, все залежить від того, який це вік дитини. Якщо дитина старшої групи, то вона сама вдягне і поправить. Але якщо це ясільна дитина, то, звичайно, їй треба взути і застебнути. Тобто все буде як зазвичай? Так, звичайно, так. Ми просто надіємося, що батьки розуміють, що це проблема не тільки наша, але й проблема і батьків, і вони нам підуть на зустріч і будуть нам приводити тільки здорових дітей. От, і проблеми не буде в нас. Стосовно того, що треба кожні 4 години вимірювати температуру, це зможете це зробити, чи вистачає термометрів? Так, ми розробили графік, в нас є і безконтактний термометр, у нас є звичайні термометри, ми можемо таке собі дозволити виконати таку вимогу. А взагалі, от з того, що стало більше вимог, чи як раніше будуть працювати вихователі, помічник вихователя на групі, чи можливо там 2 вихователя, 2 помічника-вихователя, не планується такого? Ні, такого не планується на сьогоднішній день, я думаю, вихователі справляться, і це не настільки вже такі вимоги, і збільшилось вимог, що ми не можемо їх виконати. Да, якщо порівняти з санітарним регламентом, то тут фактично додалося тільки температурний скринінг і те, що батьки не можуть зайти до приміщення закладу. Да. Освіти додаткове навантаження, звичайно, на помічника вихователя, на вихователя вранці. А так більше ніяких додаткових таких вимог нема. Ну, паперові рушники. Зрозуміла. І от переді мною лежать правила роботи дитсадків під час карантину. Це рекомендовані правила Міністерством охорони здоров'я України. І такі правила я знайшла у вас на сайті, да, продубльовані на спеціально. Сайті управління освіти Чернігівської міської ради. Так? І от хочу ще трошки так пройтись по цим правилам. Тут також сказано, що обмеження кількості дітей у групах, от ми вже ви проговорили, що не буде таких обмежень, але як все ж таки це буде досягатися? От, наприклад, їсти діти будуть за столиками, чи їх будуть якось по черзі годувати, чи взагалі як це буде? Ні, просто ми сьогодні на одній групі попробували, ми розмістили так меблі, що ми можемо посадити зразу всіх дітей, щоб вони, ми не можемо розподілити дітей, щоб одні їли, а другі не їли. Такого неможливо. Це ж малі діти.
А стосовно прогулянок на свіжому повітрі, провітрювання, от, до речі, взагалі, що з температурою у групах зараз? Оскільки 2 місяці не було нікого у приміщенні, так, то яка температура у групах? Чи взагалі можна там знаходитись дітям? Ну, ви знаєте, у нас раніше, як і в будь-якому нежилому приміщенні, то температура, звичайно, буде низька. От у нас вчора було 12-14 градусів. От сьогодні я вже прийшла, вже сьогодні 16-17 градусів. Розумієте? Ви на попереджаєте вулиці... батьків про це, що да, на... така да, так, ми говорили, ситуація. Ми говорили, да, про те, що в нас дійсно, що в нас холодно може бути в групах, і що якщо у вас є така можливість, ви можете дітей поки що в дитячий садок не приводити. Добре, дякую за відповідь, пані Світлано. І мені підказують, що є ще один телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас, ви у прямому ефірі. Добрий вечір. Хочу запитати гостей вашої студії, як вони будуть виміряти температуру діточкам ртутними термометрами? Добре, дякую за запитання. Чи у вас безконтактні термометри, чи є ртутні також? Як ви будете виміряти? У нас є виміряти? І такі, і такі. У нас всі заклади освіти дошкільної забезпечені безконтактними термометрами. Ртутні термометри, можливо, будуть використовуватися лише працівниками закладу освіти, тому що їм також проводити температуру. Да. І, звичайно, вони будуть використовуватися відповідно до тих інструкцій, тобто передбачена їх дезінфекція після використання, відповідне зберігання в дезрощинах. Тобто є певні інструкції, і ці інструкції будуть дотримуватися, але дітям виключно безконтактними, тому що провести скринінг, а ще треба й записати в журнал, тому що передбачено ведення журналів, то, звичайно, це тільки можна зробити безконтактним термометром. Зрозуміло, дякую, пані Олено. І у нас вже небагато часу залишилося до кінця нашої передачі, тому давайте так підбивати підсумки нашої сьогоднішньої розмови, що взагалі ви сказали батькам, що треба до них такого основного донести, щоб вони почули вас? Пані Олено. Сьогодні йде мова про те, що да, дійсно заклади освіти відновлюють свою роботу, але батькам треба взяти до уваги, що вони все рівно будуть працювати в умовах карантину. Є певні правила, яких треба дотримуватися, є певні обмеження, яких треба дотримуватися. Окрім того, на жаль, несприятливі природні у нас умови, аномально холодний травень. Я закликаю батьків все ж таки зважити все, звернути увагу на ті ризики, які все ж таки існують. Да, в закладах освіти будуть створені всі умови для того, щоб запобігти поширенню цієї хвороби, але ризики все рівно залишаються. І тому, якщо є можливість залишити дитину вдома, то я думаю, краще її залишити вдома. Окрім того, літо, оздоровчий період, і я думаю, що в домашній атмосфері оздоровлення краще буде проходити, ніж у закладах освіти. Дякую, пані Олена. Пані Світлана, я думаю, що ви також такої ж думки. Так, звичайно, тому хочу запитати дещо інше. Що будете казати дітям про COVID-19, як їм будете пояснювати, бо знаю, що такі правила теж роз'яснені Міністерством охорони здоров'я, так? Ну, на сьогодні це вже не проблема. У нас є дуже багато соціальних всяких стандартів, наприклад, мультфільми, ігри дидактичні, оповідання, казки. Уже в кожному закладі це все буде по-різному, але рекомендації у нас є, мабуть, на сайті навіть, да, на сайті виставлені посилання, будь ласка, можна скористатися, навіть батькам зайти, подивитися ці мультфільми, брошури дітей, подивитися, а просто розповідати. Ні, все в ігровій формі. Добре, дякую нашим гостям за участь в обговоренні. Нагадаю слухачам, що сьогодні у студії у нас були Олена Горна, заступниця начальника управління освіти Чернігівської міської ради, та Світлана Нікіченко, завідувача Чернігівським дошкільним навчальним закладом номер 1. І говорили ми про відновлення роботи дитсадків у Чернігові, яке очікується 1 червня. Дякую всім за увагу. Прайм вечір, акценти.